Всім привіт! З вами Каміла Стар і моя сестричка Каріна. І сьогодні ми з нею будемо робити деякі странички із інтернету, тобто для ЛД, да, Каріна? Так. Да. І перед нашим відео не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, ну а ми вже починаємо. І зараз ви отут будете бачити картинки, які я поскріншотила для ідеї для ЛД. У мене тут їх 5. І одну із них ми не будемо робити, бо ми не просто це буде відео тоді часове. І так, є така картинка. Ну, ми April не будемо писати, ми її напишемо September. Якщо її будемо робити, така мої вихідні. А це мій день народження, типу йому трекер. Отака School Summer, так називаємо цю картинку. І отакі смайлики Mood Tracker, типу. Як тобі, Карін? Давай перше Mood Tracker. Mood Tracker, да? Да. Хорошо, будемо робити отаких смайликів. Ставимо телефон. І починаємо робити. Нагнемо камеру, щоб ви бачили все, що ми робимо. Я взяла свій блокнот, Каріна взяла свій. І ми... Я смайлики чуть по-другому буду малювати. Смайлики? Да. Ну, окей. Короче, дивися. Так. Малюємо кружочки. Раз. Так, а скільки їх там? Зараз подивимося, скільки там їх. Їх там. Раз, два, три, чотири, п'ять кружочків малюємо. Я кружочки не дуже вмію малювати. Мені треба оцей промалювати. Ні, нічого, нормально у тебе. Ладно, малюємо. Так, ми домалюємо і вернемось. Ось що у нас вийшло, а Каріна вже приступила малювати мордашки. Так, да, малюємо мордочки. Я спочатку набросочки буду малювати, потім буду підправляти. Так. У мене якось так. Угу. Так, буду розмальовувати. Так, ні, подожди, зараз я домалюю. Можеш поки навести лайнером. Угу. Так. Так, тепер мені треба лайнер. Так, де там у мене наче був другий? Другий, я як всегда, як мені він треба, я його не можу знайти. Так що, Карінко, давай бігенько. І ось, як виходить в мене. Так, і ми ось ще підготовили маркери. Каріна взяла свої. Де, Карін? І так, а тепер ми ускоримо, і далі все, що ми будемо робити, буде все на ускореному. А коли ми будемо вам вже показувати результати, буде на нормальному, на 1х, як і зараз. Да, ти малюєш, поки ти правильно робиш. А потім ми будемо батарейки малювати. Смотрите, я легко. Угу. Ми хотіли щось погано малювати. Чому? Постарало очі. Тут не старало. Там. Якусь ручку можна чорна наводити. Одним. Бігом підійде. Ну, то сука. Давай, то підійде. Ок.
хлопчик. И дивися, на первом смайлике малюєш 100%. Так, тут 0, дальше, тут 70. Тут 50. 20. 0. Так, сейчас. Бо еще хочу его цифровать. Последний, самым красным. Замалюешь. Потом оранжевый. Потом наносишь. А я в це сидю і жду Каріну. Я вже намалювала. Карін, покажи своє. Покажу щось так. Угу. Давай, бігенько домальовую і будемо приступати до следующей. Следующим ми будемо робити My Weekend. Давай, бігом-бігом. А як це My Weekend? Це мої вихідні. Так. Яке сьогодні число? Не знаю. 13-те, начебто. Mm. Да. Каріна, бігом, давай. А я буду Каріну ждати. Ну, а поки ось можете подивитися ось картинка, яку ми зараз будемо робити. Ось що у мене получилося. А ось у мене. Давай сравним. Став. Итак, следующие мої вихідні. Итак, давай спочатку напишемо мої вихідні. Я напишу my weekends. My weekends. Начебто правильно написала. My weekends. Так, а тепер мені треба щось кругле обвести. Ага. Візьмемо стак, ось я стакан. Во. Два. І карандашком обводимо. Не полетіли. Ось так у мене виходить. А у мене ще корзинкою не вийшло, волнички получилося. Давай. А я поки наведу. А, лістик треба підложити, щоб не переводилось. Во. Все, у мене кружочок є. Зараз я стрелюсь. Ні, то стрелочка. Давай, Карін. Все. І тепер нам треба просто чертити і писати, малювати, що ти робиш і скільки. Ну що, починаємо? Я вже намалювала. Я дороблюю. Так. А Каріна малює. Вона там не пише, а вона малює. Вона просто писати шатулком не вміє. Вона тільки в другий клас перейшла. Вони тільки учаться прописними писати. Так, да, ще учуся. Да, давай. Так. Ось що в нас вийшло. Ось я моя. А ось моя. І так, следующее у нас, ось ви отут ось зараз на екрані побачите. Це у нас Happy Birthday тема. Каріна буде писати на 8 років, я на 12. Так, як у мене вже через 4 місяці день народження. Оле, оле, оле. І так, ребята, короче, мені мама недавно казала, що якщо я до свого дня народження наберу 200 підписників, то у мене буде свій фон для відео.
Тому, якщо ви хочете, щоб я на гарному фоні знімалася, тому, будь ласочка, давайте наберемо 200 підписників ще до зими. Якщо не складно і ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться прямо зараз. У вас є 3 секунди. 1, 2, 3. Я думаю, ви встигли підписатись і ми можемо продовжувати. І так, я пишу числом 3-0. І так, давай, Каріна, малювати. Так, я вже тут поставила телефон. Воно таке гарне, мені воно дуже ярке і красиво показалось. Так, я нам буду, навірно... Я, навірно, отак зроблю. Да, отак во. Чи може мені в другому блокноті намалювати? В общем, ребята, я подумаю і вернусь. Я забула намалювати фон, то ось у мене вже повна картинка готова. Фух, я це зробила, як вам? Мені кажеться, дуже класно. Ми оцю верхню частину не будемо малювати, бо ми не розуміємо, про що то. То ми, може, по-другому якось вже за відео намалюємо. Я Карін, вже засипаю. Покажи, як у тебе виходить. У мене поки що виходить отак. Угу. В общем, і за секунду зараз Каріна намалює. Раз, два, три. А ось Каріна і намалювала. Ось ось, як у мене вийшло. А ось у мене. Ну а зараз музикальна пауза. Я пчеловод, а ми любимо мед. А мне повезет, и в танце унесем. Никто не узнает, куда пропадали. Пчелы летали до утра. Бж-бж-бж. Мы просто пчелы. Бж-бж-бж. Все готовы. Бж-бж-бж. Мы просто пчелы. Бж-бж-бж. На все готовы. Як вам музикальна пауза? Нам. І так, зараз ми покажемо всі странички, які ми сьогодні зробили. І так, давай смайлики. Смайли. Так, давай, шукай. Час. Давай. У мене русалочка намалювана. Арель. Зелень намалювала. Так. Смайлики. Смайли. Мої вихідні, давай. Давай, мої вихідні. Громко. Тільки ти, Карінка, громко говори, окей? Так, вихідні. І мені дуже понравилася ця страничка, зараз покажу. Котики! Ось так у нас вийшло. Ну, а на цьому ми вже будемо закінчувати. А якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки! Підписуйтесь на наш канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі, підписуйтесь на Карінин канал. І всім пока-пока!